Де взяли? Точно не Там купили, вже, да. там вже немає, так? Де Да, взяли? там взяли, там немає. Ага. Давай сюди на сторону поки. Давай. О. Да, аккуратно. Де штика? Юлка, Юлка! Та ні, там нормально. Тихо, тихо, тихо. Тише. Чуть-чуть сюди, чуть-чуть. Не спіши. Не спіши в раму. Угу, в раму. Аккуратно, аккуратно. Давайте, давайте. Це як призові міста. Перше місце, друге да, і конечно. третє. Всі різної величини. Віка побачила дві. Так, хлопці, пригощайтеся. Спасибо. Хлопці, смачного. Спасибо. Зверх, костич.
смачно. Помідорчиків сюди трошки. Я готова. Так, масло. І ложечку. Ні, а це спочатку так. Коли не може вже масло. Зараз він такий не
Так, дивись, де ось якийсь м'який, не знаю, що він такий м'який. Дівчатка, попробуйте. Давай. Я подержу, може? Зніми мені оту штуку. Давай.
дівчат. Все, батька. М. Не дайте взяти. М. Дочка, подай собаку.